Молотка у столиці завершився аукціон з продажу промислового гіганта київського заводу «Електронмаш». Участь у торгах взяли 22 учасники. Перша найвища стартова ставка була понад 385 мільйонів гривень. Це майже у шестеро більше за початкову вартість, яку оголосили в Фонді державного майна України. То за скільки продали «Електронмаш» і чи відомо, хто буде новим власником, зараз розпитаємо нашу колегу-кореспондентку Юліану Діткун. Вона стежила за торгами від самого початку. Зараз вона з нами на зв'язку. Тож вітаємо і слухаємо уважно, Юліану. Вітаю, Сергій. Близько 5 годин тривали торги. І дійсно, якщо ви сказали, що перша ставка уже була в 6 разів більше, ніж раніше зазначав фонд держмайна, то продали її у 14,5 разів більше. І от, власне, сума, за яку продали завод «Електронмаш», це 970 мільйонів гривень і одна копійка. Ось ця одна копійка насправді дуже важлива, бо якщо так можна сказати, другий за рівнем учасник ось цих торгів пропонував на одну копійку якраз таки менше, 970 мільйонів гривень. І одна копійка вирішила, хто ж буде новим власником «Електронмашу». І, власне, новим власником стало товариство з обмеженою відповідальністю «Лортен Груп». Якщо от вірити інформації з інтернету, це київське підприємство займається, воно переважно якраз купівлею і продажу нерухомості, там є інші види діяльності зареєстроване, але здебільшого саме орієнтується на купівлю і продаж нерухомості. Також хочу сказати, що раніше от фонд держмайна зазначав, висував таку балансову вартість, це 66,7 мільйонів гривень. І саме сьогодні на аукціоні мала визначитися ринкова вартість цього підприємства. Як я вже сказала, ринкова вартість виявилася у 14,5 разів дорожчою. Не прогнозували, скільки вдасться вторгувати, виторгувати, якщо так можна сказати, у фонді держмайна, власне, за це підприємство. Тільки раділи тому, що була велика кількість учасників. Їх було 22, понад 20. І, власне, більша кількість учасників, відповідно, щоразу сума ставала все більшою і більшою. І також, насправді, хотіла сказати, що попереду ще триватиме місяць, аби підписати документи. Власне, такий термін от встановили, і він максимальний. Давайте далі ще послухаємо пряму мову, що триватиме в наступний місяць, яка перевірка, і, от, власне, що ще буде виконуватись. Наступні кроки – це перевірка доброчесності покупця, щоб це не був ні російський капітал, ні російські бенефіціари. 30 днів на максимум на підписання договору і 30 днів на сплату коштів до державного бюджету України. Якщо раптом таке станеться, що новий власник передумує купувати «Електронмаш», то всі учасники аукціону, вони попередньо давали згоду на гарантійний внесок, тому навіть якщо відмовиться і не буде сплачувати тих 970 мільйонів гривень і одну копійку, він буде зобов'язаний все одно сплатити до держбюджету близько понад 6 мільйонів гривень. Тобто все ж таки якась сума в держбюджет надійде, навіть якщо відмовиться. І також хочу сказати, що навіть якщо ця сума офіційна за купівлю рахується 970 мільйонів гривень, насправді новий власник заплатить набагато більше. Тому що, якщо не помиляюся, «Електронмаш» вже має заборгованість близько 13 мільйонів в державі має сплатити, і це зобов'язаний буде зробити новий власник. Також зобов'язаний новий власник буде виплатити 5 мільйонів гривень заробітної плати, власне, тим працівникам, які там ще досі працюють. А це 139 працівників, також зазначу. Ну, і «Електронмаш» – підприємство, яке зазнало і піку свого злету, і водночас такого падіння, можна сказати. Сьогодні його навіть прирівнювали до напівзгнилого яблука. І от що єдиний вихід з такої ситуації – це саме була приватизація. Адже от новий власник з купівлею цього заводу, з купівлею цього підприємства отримає разом 19 гектарів землі, 111 тисяч квадратних метрів приміщень. Там є ще на базі 37 одиниць нерухомого майна, 32 транспортні засоби. Ну і також на додачу отримує якраз оцих 139 працівників, яких не можна звільняти ще наступних півроку, тобто вони ще як мінімум півроку наступних працюватимуть. Наразі в мене вся інформація. Сергію.